Ще цього року на дорогах у селах Лози і Собати Нершевської об'єднаної громади мають ліквідувати ямковість. Відповідне рішення ухвалили депутати на черговій сесії, виділивши на поточний ремонт цих доріг. 250 тисяч ми плануємо завершити поточний ремонт у селі Собатин. І для перспективи другі кошти ми виділяємо для того, щоб зробити поточний ремонт у селі Лоза вже. Серед бюджетних питань, із розгляду яких і розпочали засідання, виконання міського бюджету за перше півріччя 2017 року. Варто додати, якщо раніше в Іршаві зазвичай спостерігалося значне перевиконання бюджету, то зараз ці показники різко впали. Основні втрати місцевої скарбниці по акцизному збору. В середньому кожен місяць нам приходило около від 580 до 620 тисяч акцизу. А вже в липні місяці нам прийшло акцизу лише 268. За словами голови Іршевської ОТГ Степана Бобика, це питання зараз на контролі. Зверталися вже до податкової інспекції, обласного фінуправління, але з'ясувати, у чому ж причина зменшення надходжень, поки не можуть. Якщо це, чесно кажучи, очередний трюк, скажімо так, певних чиновників, які такою хитрістю і такими красивими словами фактично забрали 60-70% акцизного збору від громад, то думаю, що це не буде робити честі нікому, ні тому керівництву, хто дав таку команду, ні тим, хто це покриває. На сесії Іршевської ОТГ також погодили підвищення тарифів на послуги водопостачання та водовідведення, адже водоканали з початку року збитковий. Все ж, за словами директора комунального підприємства, ціни за послуги і після підняття залишаться чи не найнижчими в області. Починаючи від нас, вищих уст 15-20, але вони вже теж подали на розрахунок і затверджена ціна 18,82. Потім іде Чоп 15,43, Виноградів 16,70, Ужгород 18,72, але теж подано на НКРЄ на перегляд тарифів. Свалява 19,93, Березний 20,37, Тячів 23,53. За словами Степана Бобика, з новими тарифами водоканал тільки вийде на нуль. В майбутньому комунальне підприємство планують зробити прибутковим за рахунок встановлення нового обладнання за кошти із міської субвенції, а відтак і значної економії коштів на витрати водоканалу. Місто просто не в силах виділяти дотації. Ми цього року практично півмільйона гривень виділили водоканалу. Більше можливостей не є. Треба піднімати тарифи для того, щоб хоча б звести кінці з кінцями. Тарифи рішенням сесії підвищили і за послуги вивозу сміття. Нова ціна відтепер 13 гривень 59 копійок із людини. Наостанок депутати Іршевської міської ради ОТГ розглянули низку земельних питань.